За ці 10 років ми видали в ефір понад 450 випусків нашої програми. Тисячі сюжетів – сумних, іронічних і веселих, критичних і переможних. Лише за минулий рік «Факти тижня» подивилися 30 мільйонів глядачів. Це величезна довіра, яку ми дуже цінуємо. Але нам завжди цікаво, що ви думаєте про нас, як сприймаєте нашу роботу. Цього тижня ми запитали про це кількох експертів. Зазвичай вони коментують найважливіші процеси, які відбуваються в політиці, економіці, але цього разу ми попросили їх оцінити зі сторони «Факти тижня». Все-таки «Факти тижня» більше стараються не заангажовано, а так більш об'єктивно дати то, что происходит в Украине, ну и не только в Украине, в мире. Мнение эксперта в данном случае – это мнение эксперта, которое не встраивается в какую-то отдельную сюжетную линию, которая отличается от мнения эксперта. Это тоже достаточно большое преимущество «Факты тижня». Але що головне? Ви дивитесь на політичне життя країни прискіпливо, об'єктивно і вимогливо. Оскільки, знаєте, не просто треба передавати те, що ми бачимо. Не просто бути дзеркалом політичного життя, а і певним дороговказом. Я думаю, що ви цю місію намагаєтеся виконувати. Ну, що можу точно підтвердити, так це те, що ми намагаємося розібратися в тому, що відбувається в країні, в світі, дивитися в корінь проблем і опинятися в епіцентрі найважливіших подій. Про дивовижну команду, яка протягом 10 років робила і робить для вас «Факти тижня». Далі наш незмінний шеф-редактор Віктор Варницький. Факти і події, які змінюють світ і наше життя в програмі «Факти тижня». Десять років разом з Україною. У часи її перемог. 11 червня збірна Олега Блохіна абсолютно легально позбавила нас права голосу. І години випробувань. У Слов'янську поновилася стрілянина. Поляна у полицях Маріуполя буквально встелені уламками. У пеклі війни. Селище Піски майже вщент зруйновано. За моєю спиною горить будинок. Авдіївка останніми тижнями перебуває під фактично безперервним обстрілом. Під кулями і снарядами. Розміри снарядів, які падає, можна подивитися ось з цієї воронки. Прямо зараз російські війська атакують українські блокпости. Зараз позад мене то Донецький аеропорт. Його щойно накрили Головайською і Дебальцевому. Сергій, слухай, я зараз візу одного тяжело раненого. Сонячникові поля зіграли небияку роль в Іловайській історії. Ми в селі Луганське. На даний момент це останній населений пункт перед Дебальцевим. «Факти тижня» знімали у всі важкі дні і ночі Революції Гідності. І кривавого ранку 20 лютого. На готелі України працюють снайпери, які стріляють в спину, а вишив інститутський дуже багато беркуту. І навіть засікли на камеру снайпера у готелі «Україна». У Криму з перших днів російської окупації. Наші солдати виконують свої обов'язки під дулами автоматів своїх колег з російської армії. І після нелегітимного приєднання Криму до Російської Федерації. Крим 2015, другий рік, відрізаний від України. Під ризиком полону і катувань знімало у захопленому терористами Луганському СБУ. Ребята, Росія не може. Ви вже починаєте переходити границі, все. І Слов'янську стрілкова Гіркіна. Нам вдалося пройти два важких блокпости і ось ми на центральній площі Слов'янська. Кореспонденти «Фактів тижня» працюють у гарячих точках світу і під час резонансних подій. Біженці вже не йдуть хаотично в Європу. Це найвища точка стіни – 9 метрів. Ось так наша знімальна група стала учасниками інсталяції сучасного мистецтва у центрі Берліна. На бульварі Вольтера у концертному залі «Батаклан» стався найбільший теракт. Серед сильних світу цього. Служба безпеки президента Сполучених Штатів привезла з Америки усі продукти і навіть законсервовану воду. Ми ексклюзивно спілкувалися з легендами світової політики та мистецтва. Привіт, друзі! Це будинок родини Маккартні у Ліверпулі. Нам відкривали свої серця по-справжньому народні артисти. Нельзя скрити. Візуть матері криком кричать.
везут этот груз 200. 10 років ми пропускали крізь себе кожну подію, навчилися читати між рядками. Слова – ніщо, поступки – все. Чути недосказане і знаходити все, що приховано. Вхід на цю територію стороннім суворо заборонений. Люди, які прийшли сюди сьогодні, шоковані, кажуть, цей палац – один з найрозкішніших. Що плохого, що я підтримував? Що я підтримував цих страусів? Приблизно на цьому місці момент кидка гранати стояв терорист. Ми пройшли заплутаними коридорами і лабіринтами української політики, яка за 10 років не сильно змінилася. Оці руки нічого не крали. Чимало українських політиків знову мріють почути гуркіт революційних барабанів і побачити шеренги наметів. Парламент у глибокому ступорі. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Визначальним певною мірою днем для уряду, а можливо для коаліції, стане п'ятниця. Не можна зараз оголяти королеву. Поставили мат багатьом посадовцям і пропустили депутатів та чиновників через антикорупційний рентген. Саме тут знаходиться резервація депутатів. Виводили і виводимо на чисту воду суддів, прокурорів, держслужбовців. Чому ви задаєте такі компромативні питання? А хто ви? Я вас питаю, ви знаєте, чи а хто ви? Я ICTV представник. Протидіємо рейдерам. Болгарка, бита маска, частина арсеналу чорного рейдера. І контрабандистам різних мастей. Тиса – один з найпопулярніших шляхів для контрабандистів, то вже Румунія. Найбільшу небезпеку несуть диверсанти, які можуть ховатись у таких пустих або напівпустих вагонах. Викриваємо корупційні схеми можновладців. Насправді ж такі цінні папери коштують не більше за макулатуру. Ці землі власне господарство вже давно копають бурштин. Знімаємо у надзвичайних ситуаціях та умовах і про звичайні щоденні проблеми звичайних людей. Селяни з високими цінами на газ борються старим перевіреним методом. Високо в небі, у горах. Вівчарі шукають для своїх овець полонину, на якій вони пробудуть аж до пізньої осені. Під землею. За місяць у нелегальній копанці можна заробити до 5000 гривень. Під водою. Побачити акул цього разу нам, на жаль, не вдалося. На краю землі. Забратися на край світу, або ж навіть за його край. І за краєм та межею реальності. Вулиці Бугарашу пусті. І здорового глузду. Тут водою не гасять пожежі, а розпалюють їх. Факти тижня з Оксаною Соколовою. Далі буде.